віримо в дива і сподіваємось, що вони трапляться в новорічні свята. А святкова метушня, вогники та яскраві ялинки роблять цей сезон ще дивовижнішим. У такій атмосфері час мріяти та загадувати бажання. А які бажання, загадані під Новий рік, вже здійснилися, зараз дізнаємось у наших народних експертів. Всі мрії, всі втілюються в свят. Головне вірити. Да. Ми отримали права. Класна мрія. Всі збивалися. Всі, що не загадували, все збивалося. Саме головне, щоб батьки були здорові, діти добре себе вели, в школі там хороші оцінки приносили. А що ще потрібно? Якось в інституті їхала додому, і поїзд не пішов, і ми в поїзді зустрічали Новий рік. Я не можу навіть так вам одразу відповісти. Новый год – мой любимый праздник, всегда был, есть и будет. Несмотря на то, что уже пенсионерка, но душой еще молода. Поэтому в Новый год всегда пишу себе записочку, загадываю желание, и оно в течение года почти всегда исполняется. Сумалася. До семьи в Одессу езжу, там полно впечатлений, читаюсь вражень. И... Ми всі щасливі. Збувалися бажання. Перед Новим роком я познайомилася зі своїм чоловіком. І це було моє бажання на день народження. Познайомитись саме з таким. Воно збулося. Нічого не збувалося. Дитині свою обов'язково дарувала, так. Ну, іграшки. Враження. Інтересно, навіть не знаю. Ну, надо ли? Вспомнить что-то. На новорічні, може, на Рождество. На Різдво, так. Може, ви комусь здійснювали мрії? Наверное, здійснювала, але ви мене так врасплох застали, що я зараз нічого вам не відвечу. Ну, від Нового року ж завжди ждуть чудо. А чудо яке? Щоб були всі щасливі, здорові, да, ситі і мали можливість, в общем-то, свою життя далі продвигати і розвивати. Мої особисті, да, пожелания всегда сбываются. Но я точно знаю главную заповедь: по вере вашей воздастся вам. Поэтому если я во что-то верю, то оно обязательно происходит. И я вам это тоже рекомендую в жизни своей применять.